Мама Доні. Зустріти хлопців можна всюди, а в зоопарку мила. Дивитись треба на верблюда, бо я за те платила. На конкурс Аміна приїхала з Клевеня, декламує гуморески місцевого поета Ростислава Солоневського. Семикласниця уже стала найкращим читачем району, нині змагається за першість в області. Каже, автора та його творчість на конкурс обрала не випадково. Гуморески, тому що гуморески якби може написати не кожен. І якби от та людина, яка пише гуморески, вона індивідуальна, вона якби своя, вона особистість. Всеукраїнський конкурс «Найкращий читач України» організовує Львівська громадська організація «Форум видавців». Все, аби долучити дітей до активного читання. Конкурс взагалі має на меті заохочення дітей до читання. Це якби є один із засобів популяризації дитячої книги в Україні. На заключний етап з усіх районів області приїхало 34 учасники. Це учні 6 та 7 класів. Перед членами журі школярі розповідають про улюблену книгу, аналізують її героїв та вибірково декламують. Судді, в свою чергу, зізнаються, конкурс нехай і дитячий, та судити дітей – справа не з простих. Це важка буде місія, але все-таки якісь є загально такі прийняті критерії. Це треба, щоб і дикція була гарна, і щоб читач розумів сам твір, про що він читає. Члени журі відзначили творчий підхід, креативність, ерудованість учасників конкурсу та назвали його переможців. Ними стали шестикласниця Вікторія Климук та семикласник Роман Крук. У нагороду вони відвідують травневий фестиваль дитячого читання «Книгоманія» у Львові. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.